Житомирська обласна державна телерадіокомпанія сьогодні в програмі «Країна талантів» презентує свій телепроект для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє». Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в «Країні талантів» на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». На проєкті, де маленькі та юні житомиряни мають унікальну можливість проявити свій талант перед телеглядачем, а найголовніше – спробувати реалізувати себе вже сьогодні у тій професії, про яку вони мріють. Таким чином, вже сьогодні дбаючи про своє майбутнє. До речі, шановні телеглядачі, а ви маєте можливість надати нашим житомирським талантам більше впевненості і сміливості крокувати так і надалі, проголосувавши за них в онлайн-просторі на сайті «Країна талантів», адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Ось знайомтесь, герої нашого сьогоднішнього ефіру. Андрій Свідерський, Іринка та Полінка Ковшин, Максим Фінаєв, Катерина Никитенко, Дар'я Соколовська та Олександра Степанчук. Перший сезон проєкту «Твоє майбутнє» передбачає зустріч наших талановитих зірочок з професією актора. Пройшовши нелегкий за кількістю талантів перший відбірковий тур, на якому діти демонстрували свої вокальні, хореографічні, літературні та акторські здібності, сьогодні у другому турі спробують себе у ролі телевізійного актора. Але перш ніж ми познайомимо вас з їх акторськими роботами у другому турі, давайте згадаємо ті безперечно талановиті кроки наших майбутців на сцену у першому турі проєкту. Учасник проєкту Максим виконав драматичний твір нашого земляка, письменника, заслуженого працівника культури України Володимира Шинкарука «Балада про матір». Біля похилого тину у військовій завії зрадник убив її сина. Убив останню надію. Немає страшнішої рани, немає більшої муки. А катрушником вишиваним витер спітнілі руки. Мати просила смерті вічного покою, але життя уперто розквітло з новою весною. Травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати, і якось маленький хлопчик прибився до неї в хату. Хліба просив перехожий, худий, сирота хлопчина, до крику, до болі схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір дощем налитий, тремтіла земля від грому. «Лишайся у мене жити», – сказала вона малому. І щастя прийшло до хати, і світла настала година. Згорбила насива мати, знайшла собі знову сина. Минули жнива і обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку. Вона, мов, помолоділа. Звідки ж у неї сили? Хлопчик і вмитий, і ситий. Ось тільки одежа зносилась. Треба її підновити. Голку знайшла і нитку. Швидко взялась до роботи. Але із хлопчачої свитки раптом випало фото. І хлопчик, як біля могилки, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили. Це татко мій, рідний татко. Ударили в серце жала, чому ж їй все це сниться? На фото мати впізнала сина свого вбивцю. Штовхнула дитину від себе, крик занімів у горлі. Упало на землю небо, заходило сонце чорне. Все зрозумівши швидко, в мертвій холодній тиші, хлопчина зібрав пожитки, за двері нишком вийшов. Стулила важкі долоні, упала навколішки ненька. Дивилась на неї з ікони жінка і хлопчик маленький. Мостилася ніч на порозі, розкинувши темні крила. Котились пекучі сльози, душа як свіча горіла. Та раптом, схопивши хустинку, побігла на вулицю мати і стала гукати.
Синку, вертайся, час спати лягати. Свій талант співака продемонстрував наступний наш конкурсант Андрій. На Майдані три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченькам заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, аж луна до неба. Три тополі, три сурми, буде все як треба. Свої перші танцювальні кроки до здійснення мрії стати зірками сцени зробили сестрички Іринка та Полінка. Філософський твір «Падає сніг» Едуарда Асадова став першим кроком до здійснення мрії у нашому проєкті для конкурсантки Катрусі. Падає сніг, тисячу білих їжат, а по дороге йде чоловік, і губи його дрожать. Мороз під ногами хрустит, як соль, лицо чоловіка, обіда і боль. В зрачках два чорних тривожних флажка випросила тоска. І зміна мечти лі розбитий дзвон, друг лі сподла душою. Об этом знает только он, да кто-то еще другой. У нас случись катастрофа, пожар, беда, звонки тишину встревожат. У нас милиция есть всегда, и скорая помощь тоже. А если просто падает снег, и тормоза не визжат? А если просто идет человек, и губы его дрожат? А если в глазах у него тоска, два черных тревожных флажка? Какие звонки и сигналы есть, чтоб подали людям весть? И разве тут может в расчет идти какой-то там этикет? Удобно или нет к нему подойти, знаком ты с ним или нет? Падает снег, по стеклам шуршит узорным. А по дороге идет человек, и снег ему кажется черным. И если ты встретишь его в пути, пусть дрогнет в душе звонок. Рванись к нему сквозь людской поток, останови подойти. Олександра, наша наступна талановита конкурсантка, на сцені проєкту прочитала свої власні вірші.
Перший з них називається професія. В дитинстві усі мріють про те, щоб кимось стати, бо кожен в житті має професію обрати. Я мрію стати лікарем, таким, як Пирогов, і лікувати діток, щоб кожен був здоров. Другий із них називається «Зимній ранок». Один веселий зимній ранок прийшов до діток на сніданок, і снігом білим, як зефір, замів він наш великий двір. І дітки раді та веселі повибігали із оселі, і на новеньких гринжолятах ми всі почали з гірки мчати. Голосиста дівчинка з Житомира. Так охрестили нашу талановиту співачку Полісся Дашуню на телепроєкті каналу 1+1 «Голос діти». І ми пишаємося тим, що Даша завітала до нас з піснею нашого житомирського композитора та режисера Костянтина Яновського «Іду до вас». Не хочу, щоб здіймались вгору. Не хочу, щоб мені кричав «Браво!» Від зустрічі деньоми до розлуки, і кожен на помилку має право. Моя душа, моя любов і втіха, і з піснею мене вітри. Щоб у залі було тихо, лиш голос мій і музика звучали. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати, піснею крати. Важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Смута і сніг, весняні теплі грози, я вірю в пісню, а ще в удачу. Якщо в залі світять сльози, то знайте, що я на сцені плачу. Минають дні, летять роки навстрічні, даремно їм кричати, зачекайте. Йду пісню, наче йду ваше її розпівати.
іду до вас, і ви мене зустрічайте. Ось такими були виступи героїв нашого сьогоднішнього ефіру на першому відруковому турі телепроекту. А наразі їх акторські роботи у другому турі. До того, як почати роботу безпосередньо над зйомкою казки з надзвичайним сюжетом, ми запитали у наших сьогоднішніх героїв, чи доводилося їм у своєму житті потрапляти у надзвичайні ситуації і взагалі, які правила безпеки вони вже знають. Не можна брати в руки спічки, гулятися, не оставляти газ. Коли газ витікає, то не можна включати світло, треба звати дорослих. Скажи, будь ласка, у твоєму житті були якісь надзвичайні ситуації? Ні. А у твоїх батьків, родичів? У наших знайомих два будинки згоріли, і моя бабушка допомогла їм відстроїти ще один. У нашому ні, але у батьків, у нас у будинку загорілася підземна ліфтова шахта, і визивали пожежників, і щоб вони тушили, тому що туди кидали сигарети, і вона загорілася. Ще декілька днів боялася визвати, тому що там вода і може електричество зупинитися. Так, коли я була маленька, то я гралася з сірниками і запалила підлогу. І мій старший брат погасив пожежу. Отже, правило поводження з легкозаймистими і найнебезпечнішими сірниками вони не тільки знають, а навіть і самим їм доводилось їх порушувати. Тоді ми гадаємо, що повторити і закріпити це правило нашим героям телепроекту не завадить. Тим більш, що вони це робитимуть ще й для того, щоб навчити не бавитися сірниками і вас, наші шановні телеглядачі. Ну що, до зйомки готові? Так! Да. Тоді пішли. Зайчику, ти теж хочеш казку? Ого! Нічого, зараз ми дочекаємось мою старшу сестричку, вона нам прочитає. Саша, ти вдома? Так, да, ура, ура! Привіт! Одного разу Альоша поліз на стіл за цукерками і побачив сірники. Хлопчик тут же забув про солодощі і потягнув коробок до себе. Я бачив, як мама включає газ і підносить сирник до плити. Альоша знав, що це вогонь, хоча йому й говорили, що вогонь страшний. Він ніколи не вірив, тому що вогонь був красивий, і на ньому було цікаво дивитися. Він ніби вабив його до себе. Сірники були такі гарні, такі однакові, світленькі, з акуратними темними головками. Альоша взяв одну і черкнув по коробці. В ту ж мить стало щось страшне. З-під сірників вискочила крихотна іскорка і почала танцювати по кухні, підпалюючи все навколо. Де вона зупинилася, там негайно з'явилася чорна горіла пляма. Кухня наповнилась чадом, димом, і пролунав жахливий голос. Пасивий тобі, неслухняний хлопчик, ти зняв закляття, накладене на мене багато тисяч років тому добрим чоклуном Марідоном. Він сказав мені, що я зможу звільнитися тільки тоді, коли якась дитина черкнеся, на якому хлопці з'явиться іскра. Але всі діти знають, що бавитися сірниками не можна. Тому довгі роки я тужила в темниці, але нарешті мені попався ти. Добрий неслухняний Альоша. Тебе зачарував добрий чарівник? Значить, ти зла. Так, я зла чаклунка Огнінда. Тепер я зможу зробити своє важливе діло. А яка у тебе справа? Я буду розпалити все на землі, щоб не залишилося ні лісточка, ні травинки, ні дерева, ні будиночка, ні людини. Як? А що ж тобі залишиться? Величезне багатство. Ha ha ha!
уроки. Затримайте вогнілько. Як? Допоможіть мені все виправити. Треба викликати службу порятунку. Які викликають? Я його вже забула. І я не пам'ятаю. Але ж ти повинен його знати. Я прогулював рот безпеки життя. Тоді нам треба поспішати. І поки гніття не спалило все навколо. Тримайся, вилетимо до чарівника Берідону. Тільки він може перемогти огніду. А як же я полечу, великий і маленький, а я? Але ж ми не прості крижинки, адже прості не розмовляють. Ми крижинки феї, завжди хвилинку, і ми зробимо тебе маленьким. Дірлін, дірлін, беласа, починаємо чудеса. Раз, і Альоша став менше хлібної крихти. А чому ви мене перетворили на гном? Летимо в чарівну країну. Туди простимлю не можна. Летимо до доброго чарівника Берідона. Чарівник був удома. Він сидів у кріслі і читав книгу. Ой! Ага, Альош, як ти міг у руки взяти сірники? Адже дітям заборонено їх чіпати. Ай-яй-яй. Я знаю, що я винен, але нам зовсім треба поспішати. У нас зовсім не залишилося часу. Мені фея з крижинки сказав, що ви знаєте номер служби порятунку. Так, так, так. І зробиш це ти. Читай. Як? Читай. Доки я читатиму, то все згорить. Адже для цього ти все зробив. Сірниками грався, пожежних не викликав. І що ж тепер робив? Негайно знайди у книзі номер служби порятунку. Ось, 101! Ну нарешті, тепер перегорни сторінку. Що ти бачиш? Пожежна машина, люди в касках, вони кудись біжать. І дим, і все. Люди в касках, то пожежні. Вони не встигли врятувати твою домівку. Все згоріло. Як? А де ще жити? Альоша подивився на згорілий будинок і заплакав. Ніколи більше не буду брати в руки сірники. Така маленька спічинка і така велика біда. Не плач, я ще юнак, я можу повернути все назад. Марідон почав водити в повітрі чарівною паличкою і що шепотіти. Альоша заплющив очі, а коли розплющив очі, то побачив, що від пожежі не залишилося і сліду. Він озирнувся навколо. Марідона ніде не було. Не плач, ми допоможемо тобі. Починаємо чудеса. Все від тебе, ти не крихітко, ставай знову Альошкою. Спасибі вам! З того часу Альоша більше ніколи не грався сірниками. Ну, Олександра, що ти зрозуміла? Я зрозуміла, що дітям сірниками гратися не можна. Сьогодні наші конкурсанти дуже благали вас, не грайтеся сірниками. Це стосується дітей, а дорослих? Дорослі, ховайте сірники подалі від дітей. Шановні телеглядачі, наші діти з міста Житомира, мешканці країни талантів, чекають на ваші голоси. Голосуйте за талановиту Житомирщину. А ще не забувайте, що кожна дитина має талант, і ми, дорослі, повинні якомога глибше допомогти розкрити цей талант і вже сьогодні показати, де його можна реалізувати. Це мета нашого телепроекту Житомирської обласної державної телерадіокомпанії «Твоє майбутнє», який ми презентували в програмі «Країна талантів». А на сьогодні все. Бувайте!